Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Сьогодні завершується пільговий період розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. У цей день митниця Тернопільської області працюватиме до півночі. Водії, які до цього часу подали необхідні документи і оплатили послуги митниці, зможуть розмитнити автівку із 50% знижкою на акциз. На 12-ту годину у Тернополі подали документи на розмитнення, подали 30 власників автомобілів на євро-номерах. Богдан Буденчук розповість більше. Тернополянин Сергій Чернець придбав автомобіль Ford Focus в Німеччині за 500 євро. Його автомобіль знаходиться на митному терміналі. 2006 року, 1,6 дизель. За розмитнення заплатив майже 1800 доларів. Тернополянин Арман Газулян придбав автомобіль Шкода Супер-Б у Литві. Його ціна за кордоном 2500 євро. 2007 року дизель 2,0. За розмитнення заплатив 58 тисяч гривень. 18 лютого оформили 280 автомобілів, 19 лютого – 240, 20 лютого – 206 автівок, 21 лютого – 202 автомобілі. Повідомив начальник відділу організації митного контролю та оформлення Тернопільської митниці Тарас Гутик. Сьогодні зараз триває митне оформлення. Ми очікуємо порядка десь до 150 транспортних засобів, що може бути сьогодні. Як то кажуть, ажіотажу немає в останній день, хоч всі чекали. Митниця працює в штатному режимі. З 23 числа продовжується далі розмитнення даних транспортних засобів, але вже сплата податку буде здійснюватися, акцизного податку буде здійснюватися в повному обсязі. Громадяни можуть надалі розмитнювати всі автомобілі, і ті, що знаходяться на території України в режимі транзиту і тимчасового везення, але другий перехідний період буде діяти до 24 травня 2019 року. Після закінчення цього перехідного періоду буде вступати в силу посилення відповідальності за порушення митних правил щодо експлуатації транспортних засобів, які були ввезені в режимі транзиту або тимчасового ввезення. Щоб так, максимальний штраф при перевищенні строків більше ніж на 30 календарних днів передбачає накладання штрафу у сумі 170 тисяч гривень або конфіскація даного транспортного засобу. При розрахунку вартості розмитнення враховується вартість автомобіля за кордоном, вік автомобіля, об'єм двигуна, тип двигуна, звідки возиться автомобіль. Щоб завести іномарку в Україну, треба сплатити акциз, який розраховується за новими правилами. Податок на додану вартість – 20% від суми, яка включає задекларовану вартість авто, плюс мито, плюс акциз. Візне мито – 5-10% від вартості і збір до пенсійного фонду – 3-5%. Все, крім акцизу, розраховується і від вартості авто, яка повинна бути вказана на договірі купівлі-продажу. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією набув чинності 25 листопада 2018 року. За цей час, за даними Державної фіскальної служби, українці перереєстрували понад 195 тисяч автомобілів, які раніше мали іноземні номери. До бюджету за цей час перерахували 12 мільярдів гривень. У ці хвилини на подвір'ї собору Петра і Павла у Чорткові зустрічають тіло загиблого на сході України бійця Василя Богонусюка, жителі села Васильків Чортківського району. Про це нам повідомив керівник прес-служби Чортківської міськради Тарас Заєць. За його словами, похорон бійця відбудеться у його рідному селі завтра о 12-й годині. Також з 21 до 23 лютого у Чортківському районі оголосили дні жалоби. Василь загинув від кулі снайпера 20 лютого близько 17-ї години у зоні проведення операції об'єднаних сил. Він був старшим солдатом Збройних сил України, військовослужбовцем 24-ї окремої механізованої бригади. У нього залишилась дружина і двоє дітей. У селі Біла Тернопільського району триває збір для підрозділів територіальної оборони Тернопільського, Гусятинського, Підволочиського, Збаразького і Теребовлянського районів. Загалом понад 100 учасників. Як нам повідомила пресофіцер Тернопільського обласного військового комісаріату Олена Величанська, вони вдосконалюють навики стрільби зі штатної стрілецької зброї, вивчають тактичну, тактико-спеціальну і військово-медичну підготовку. Викликаємо військові зобов'язання, які приписані до організаційного ядра частини, ті, які у разі потреби забезпечать розгортання частини. Заняття ці мають не хаотичний, вони плановий характер, проводимо щомісячно з одним із підрозділів бригади. Заняття відбувається на 5 навчальних місцях. Перше навчальне місце – це виконання умов вправи
із автомата АК-74 і для офіцерів із ПМ. Друге навчальне місце – це спеціальна підготовка за штурм, зачищення будівлі. Третє навчальне місце – тактична підготовка, організація засідки, патрулювання об'єкта. Четверте навчальне місце – це робота на мобільному блокпості. І п'яте навчальне місце – військово-медична підготовка. І більше про це дивіться у випуску новин о 17-й годині, а також репортаж на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини, зокрема. До 16-ї години світла не буде у селі Стриганці Бережанського району, у селі Соколів Бучицького району, у Чернихівцях і Великих Лоб'янках з Бараського району, у селах Білоголови, Залісті та Осташівці з Борівського району, у Плотичі і Старому Почаєві Кременецького району, у селах Нападівка, Борсуки і Борщівка Лановецького району, у Ковалівці Монастириського району, у Старому Скалаті Підволочиського району, у селах Підгайчики, Зубів і Багатківці Теребовлянського району та у селах Сураж і Кордишів Шумського району. До 17-ї години електропостачання не буде у Вербівці Борщівського району, у селі Кривчики Збараського району та у селі Ходачків Козівського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. І далі про спорт. 10 команд змагаються у турнірі з міні-футболу пам'яті загиблого співробітника Служби безпеки України полковника Руслана Муллера. Турнір розпочався близько 9-ї години у приміщенні дитячо-юнацької спортшколи з футболу та інших ігрових видів спорту, що на вулиці Братів Буйчуків. Детальніше про це у сюжеті Анжели Шове. Пам'ять загиблого полковника Руслана Муллера, його рідні, друзі, колеги вшанували хвилиною мовчання. Ми в цьому залі не перший раз. Тут часто проходили змагання, в яких приймав участь мій чоловік з своїми друзями. Це було захоплення його з школи, це було таке, можливо, знаєте, місце відпочинку. Першими зіграли команди Головного управління Національної поліції в області та 44-та артбригада. Матч завершився з рахунком 3-1 на користь Нацполіції. Була перша гра, команди ще не розігнуті, не розігріті. Ну і гравці між собою довго не зустрічались, трошки було нерозноліччя, розбіжності в команді грі. А так перемогли, це саме головне. Перша гра не зіграні. Вчора тільки раз пішли побігати в залі футбола. І все. Якби більше пограли, наприкінці ми вже почули гру. Другими на поле вийшли команди Головного управління Державної фіскальної служби в області та Агропродсервіс «Ветеран», у якій колись грав загиблий полковник Руслан Муллер. У цьому футбольному матчі лідирувала команда Агропродсервіс «Ветеран», яка обіграла суперника з рахунком 2-1. Дуже важкий поєдинок. В другій команді теж хлопці грають, я знаю, напівпрофесійний футбол. Дуже важко нам, хоча в нас досвіду більше, але вони молодостю нашої, у своїй молодості хотіли, але трошки нам стало терпіння до кінця грати і вирвати перемогу на останні хвилини. Гра була в нас рівна з Агропродсервісом, кому за 40. Гра йшла рівним, але майже на останній хвилині пропустили від свого гравця, хоча могли в першому таймі забити принаймні 2 голи. Для участі у турнірі команди поділили на дві групи А і Б, розповів головний суддя змагань Олег Когут. Матчі будуть зіграні по колу, а потім будуть дві стикові зустрічі між командами. І у фінальній зустрічі зійдуться дві найсильніші команди. Організатор футбольного турніру – Управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Руслан був футболістом з дитинства, він дуже любив футбол. У нього було три пристрасті – це служба, сім'я і футбол. Тому футбольний турнір. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Триватиме турнір до 20-ї години, повідомив речник Служби безпеки України в області Петро Королюк. Змагання, присвячені пам'яті полковника Руслана Муллера, у Тернополі проводять вперше. Надалі планують зробити їх щорічними, повідомив начальник обласного управління Служби безпеки України Віталій Найда. Всього у турнірі беруть участь 10 команд. Це обласне управління Служби безпеки України, військова частина 3002, пожежно-рятувальна служба області, Агропродсервіс «Ветеран», управління Нацполіції в області, 44-та артбригада, обласне управління фіскальної служби, Тернопільська школа номер 20, обласна прокуратура і обласне управління патрульної поліції.
Полковник Руслан Муляр народився 24 січня 1975 року у Тернополі. Закінчив Тернопільську академію народного господарства у 1997 році. Тоді ж пішов служити до Збройних сил України. Військову службу в органах СБУ України розпочав в березні 2001-го. З листопада 2014 року неодноразово перебував у районі проведення антитерористичної операції на території Донецької і Луганської областей. Загинув 26 травня 2018 року, виконуючи військовий обов'язок. І на цьому у мене все. Більше про події в області о 17-й годині вам розповість моя колега Богдана Сарабун. Я ж бажаю вам вдалого завершення робочого тижня і до зустрічі в ефірі.